Якісний звук, удосконалена технологія активного шумозаглушення до 30 годин роботи без підзарядки. Це повнорозмірні бездротові навушники Razer Opus, два динамічні динаміки по 40 мм, підтримка кодеків APTX, опір 12 Ом, автоматичне відтворення та пауза. Щоб зупинити відтворення, достатньо зняти навушники. Щоб продовжувати насолоджуватися музикою, потрібно їх одягнути. Дві кнопки для регулювання гучності, можливість приймати дзвінок. Кнопка ANC для посилення довколишнього шуму. Є два варіанти підключення – по стандарту Bluetooth 5.0 та за допомогою кабелю 3,5 мм завдовжки 1,5 метри, що є у комплектації. Також у комплекті – чехол-сумка для транспортування, адаптер для літака, кабель для підключення та адаптер USB-A до USB-C.